Військово-повітряні сили США випробували вдосконалену версію найпотужнішої неядерної авіабомби GBU-57. Випробування провели на території штату Міссурі. На відеозаписі, поширеному авіаційним порталом, видно, як бомбардувальник B-2 Spirit скидає снаряд і вже за кілька секунд від землі здіймається вогнений стовп. Маса авіабомби понад 13 тонн. Перед вибухом вона здатна заглиблюватись у ґрунт на 60 метрів. Розробив боєголовку авіабудівний концерн «Боїнг».